Добрий день. Я хочу з вами поділитись, на що я потратила 1000 гривень за вакцинацію. Я заказала такий дитячий набор з книжкового магазину. 7 в одному. Все, що ми отримали. Я думала, що це буде одна коробочка тільки, а прийшло де-то 7 коробочок. І зараз ми будемо трошки розглядувати і експериментувати от цей сніжок, зростаючий сніг. Так, у нас є такий стаканчик. Цей стакан ми насипемо снігу. Зараз ми будемо дивитися, як він буде зростати. Так, оце наш сніжок, що ми його висипали в окрему посудину. Зараз ми його заляємо водою звичайною. Доливаємо води і розмішуємо. І він буде у нас повинен зростати. Мішаєш, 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 і він зростає аж до верху. Зараз ми трошки проекспериментуємо, як він виглядає на поверхні. Ми висипемо, поставимо таку. Висипаємо отаку прямо на получилося, як будто така кучка снігу. Як настоящий сніг. Дякую за увагу. Також нам прийшла така ігра настольна. Дуже цікава. Також і на стіл. Є такий кубик. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість фішечок таких. Тут можна грати, ну, як шість людей, шість дітей.
Також нам пішов такий рожок. Це грати, мабуть, будемо. Поставимо так і до донечки. Один. От. І, мабуть, кидаємо таку кубик. Три. Три. Чотири. І так до кінця, поки не доходимо до фінішу. Ну, тут у нас написано фініш. Ось тут фініш написано. Також прийшов такий слайм в такому рожку. Так він відкручується. І тут от витягується, як тягнеться дуже. Собі непоганий слайм. Ми його на місце поставимо, щоб закриємо. Також ще прийшла така ігра. Гра називається Фортуна. Тут є така інструкція, як гратися в неї. Також з другої сторони. Є кубик. З підколкою, потім іде з таким. Букою І, знаком не можна. Сірі. Є 56 карт. Всі вони такі гарні. Можна грати по кольору, по номеру. Можна грати 3-4 людини, 2 дитини. І гарні кольорові карти. Це для діток. Ось такі кіті останні. Ззаду вони всі отакі.
різнокольорові. Дуже гарні. Такі подарунки нам прийшли з грошей з книжного магазину, які я отримала за вакцинацію. Також ми отримали ще одну цікаву гру. Така сумочка. Створення власних парфумів. Зараз ми зробимо невеличкий огляд. Подивимося, що там всередині, як воно виглядає. Так. Відкрили коробочку. Зразу йде інструкція така. Це створення власних парфумів. Запише, що це для маленьких діток, але я думаю, що це для дітей де-то з 10 років. Бо на коробці пише 5+. От і тут до складу входить таке масло. Бутилочка з маслом. П'ять таких ароматів. Ну, ви бачите, тут п'ять ароматів таких. І бутилочка така. Пуста бутилочка, щоб сюди змішувати парфум, який ви придумали. Також піднімаємо цю штучку. І ми маємо під низом ще сюрпризи. Тут ще є така колбочка для змішування. Також є наклеєчки, щоб наклеювати на бутилочку. Латмуси такі, щоб пробувати запах. І такий. Це на самий велику бутилочку. Наклеєчка така. Чарівний аромат. Не будемо робити сьогодні парфум. Це вже буде на наступний раз. От такі подарунки нам прийшли з книжного магазину. На 1000 гривень, що я отримала від за вакцинацію. Вже в наступному відео будемо пробувати робити якийсь парфум. Дякую за увагу.